Ну, сьогодні депутати взяли проект бюджету тільки до розгляду і обіцяють багато чого змінити. Те саме кажуть і у Міністерстві фінансів. Мовляв, кошторис далеко не остаточний. Проте, чи можна його змінити суттєво? Ну, давайте поговоримо про це з нашими гостями. Іриною Верещук, депутаткою від фракції «Слуги народу» та представницею уряду у Верховній Раді. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю. Та Тарасом Козаком, економічним експертом. І вас, пане Тарасе, вітаю. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас на нашу програму. Ну що, пані Ірино, перше питання до вас. Давайте почнемо з загального питання. Чи є у вас впевненість, з огляду на події останніх двох днів, що за бюджет вам вдасться знайти 226 голосів? Я розумію, що питання моє, можливо, показує, здасться вам дивним, але з огляду на те, що кілька разів ваша фракція, все ж таки керівництво держави вже, ну так би мовити, підставила своїм провальним голосуванням, чи впевнені ви, що за такий важливий документ, який завжди приймався за умов таємних перемовин, кулуарних домовленостей, 226 все ж таки набереться? Я впевнена, що 226 буде навіть більше, але за умови, якщо уряд прислухається до тих рекомендацій, до тих, власне, нових ідей, які сьогодні є і нуртують фракції «Слуга народу» в інших опозиційних фракціях, що сказати, вони теж конструктивні ідеї і щодо деофшоризації, і щодо детінізації, там податок на виведений капітал і інші законопроекти, які б допомогли повірити, що бюджет 2020 року буде справді бюджетом розвитку, а не реалістичним, збалансованим і вчасним, як зараз ми його характеризуємо. Зрозуміло. Давайте все ж таки відволічемося буквально на кілька слів. Що це вчора було із голосуванням за Кримінально-процесуальний кодекс? Я хочу, щоб ви відповіли тим критикам, які, знаєте, зараз потирають уже руки і говорять, а це вже почала збоїти монобільшість, щось у них не так, розколи пішли. Немає жодних розколів. Я думаю, що там є дві причини. Перша – технічна, коли спікер Разумков сказав, припиніть, будь ласка, голосування, і з голосу система Рада продовжувала працювати, деякі депутати дійсно розгубилися. Я це бачила, бо була свідком наочним, так би мовити. Інша причина, звичайно, напевно, деякі депутати отримали певну інформацію, яка їм здалася дуже підозрілою. Вони подумали, що, напевно, такий спосіб фракція, політичне ядро чи інші хочуть потім, якщо б ми сказали, за несприятливих умов переслідувати, прослуховувати або здійснювати тиск на депутатів. І, так би мовити, вирішили в такий спосіб продемонструвати свою позицію. Я вважаю, це не конструктивно, тому що всі позиції, які є, можна обговорювати всередині і працювати над тим. Добре, пані Ірино, спишемо поки що на той шалений темп, який ви взяли в роботі Верховній Раді. Так, бюджет, за вашою оцінкою, які в процесі розгляду бюджету можна буде змінити видатки у бік соціальних виплат? Якщо подивитися, от, наприклад, на видатки на субсидії, вони, на жаль, трохи навіть менші, ніж торік. Я не думаю, що цього року і у 2020-му потреба у субсидіях у людей зменшиться. Так, але ми зараз проведемо часткову верифікацію, де побачимо ті мертві душі, де зможемо дійсно персоніфікувати субсидії настільки, аби вони потрапили до рук і допомогли тим людям, які найнезахищеніші. Якщо буде така потреба до збільшення, уже це питання розглядалось на Кабінеті міністрів, я була присутня. І Кабінет міністрів, і монобільшість готові цю цифру. Так, абсолютно. Зрозуміло, дякую. Я, до речі, дякую вам за такий динамічний темп, який ми взяли з вами у розмові. Пане Тарасе, ну дивіться, як завжди, вже котрий рік поспіль, найголовніший напрямок державних виплат у кошторисі головному державному – це виплата зовнішніх боргів. Йдеться про мільярди і мільярди, так? Ну, можливо, у мене наївне питання, але мені хочеться його вам поставити. Як довго ще ми будемо жити, розраховуючись за борги? Дивіться, це ж не тільки зовнішні борги, це і внутрішні борги. 438 мільярдів гривень ми повинні виплатити, це і повернення боргів, це і обслуговування, тобто сплата відсотків загалом, і внутрішній, і зовнішній борг. Це дуже велика цифра, але треба, по-перше, розуміти, що ці кошти виплачуються не з податків. Ми практично весь борг рулуємо, тобто беремо нові позики і віддаємо старі. Тобто на рівень життя практично це не впливає. А скільки довго? Пам'ятаєте реструктуризацію 2015 року, коли був уряд Яценюка і арешт? Тимчасове заспокоєння, що поки що нічого не витрачали. 4 роки ми практично нічого не платили. І зараз ми починаємо платити, тому що тоді було менше. Найбільші виплати нас очікують ще в 2020 і в 2021 році. Далі все буде значно легше. Чому? Тому що показник боргу до ВВП – це найголовніший. Тому що рахувати в мільярдах – це складно. Десь приблизно 47% вже очікується. Це досить мало, менше, ніж 50%.
І це значить, що на майбутнє ми будемо платити значно менше. У держави є додаткові можливості для наповнення бюджету? Ну, давайте пригадаємо. Так. За минулої влади ми завжди говорили. Наводили навіть цифри про страшні там, 5 мільярдів доларів, які крутяться тільки на корупції на одній лише митниці. Так? Влада чинна, коли йшла на вибори, вона говорила про те, що ці сірі схеми вона порубає і унеможливить, але поки що надходжень через ліквідацію цих сірих схем не дуже вони спостерігаються. Як ви можете це прокоментувати? Ви знаєте, ще нова влада не схватила, не схопила, не поставила всіх своїх, не поміняла людей на тих посадах. Тому що ми бачимо тільки сьогодні реформа ДФС, розділені на митницю і на податкову службу. Дві служби тільки формуються. Поки що працює стара ДФС, все ще старі люди на тих же посадах. Як тільки це буде нові... Тобто це питання часу, ви це питання часу, тому що зрозуміла новий уряд працює думка. Всього 3 тижні. Ваша думка зрозуміла. Про інші обіцянки запитаю самої пані Ірини, і ви їх в тому числі давали за командою. Це тарифи, одне з головних побоювань людей на сьогоднішній день. На виборах майже всі обіцяли ці тарифи знизити. На сьогоднішній день в інформаційному просторі взагалі ані чи чір. Про це до чого людям готуватися? Тарифи зростуть, тарифи реально зменшаться. Як ви це прокоментуєте? Людям готуватися до 28-29 вересня, коли буде запрезентовано програму уряду, в яких буде показано напрямки, основні напрямки, так, розвитку нашої економіки, і показано за рахунок чого і наскільки будуть знижені тарифи. Те, що вони будуть знижені, не викликає сумнів. Ви обіцяєте, що вони будуть знижені? Так, вони мусять бути знижені, тому що ця ціна є занадто непосильна для наших людей. Ну, приблизно, з огляду на наше давнє з вами знайомство, мені першому скажіть, приблизно на які цифри? Я не можу цього сказати, бо це буде некомпетентно. Ну, ви ж розумієте, 3-5% держава населення не проковтне. Це... Абсолютно. Ми розуміємо. Тобто трохи більше. Як і мінімальну зарплату, давайте продовжимо з вами розмову. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями. Ірина Верещук, представниця «Слуги народу», і Тарас Козак, економічний експерт, відповідають на мої питання. Пане Тарасе, ну, як ви вважаєте, що буде з доларом далі? У проєкті бюджету закладено курс 28 гривень за долар. Зараз в обмінках ми маємо, ну, реально 24 там з копійками, так? Чи реально, що гривня так сильно впаде, якими відтак будуть ціни? Вони ще більше зростуть? Дивіться, цей рік нетиповий. Ми завжди звикли, що кінець літа, початок осені, гривня завжди падає, долар посилюється, 28-29. Цього року такого немає. Чому? Тому що цей рік ми маємо дві нетипові речі. Перше, це дуже велика кількість іноземців купляють українські боргові папери ОВДП. Їм подобається дохідність 15, 16, 17. І коли гривня на місці, то це така дохідність в доларах. Це шалена дохідність. І вони тут прислали вже 3 з лишнім мільярди доларів, щоб купити ОВДП українські. Друга причина – це дуже хороша кон'юнктура. Дуже дешевий газ і нафта. І з іншого боку, дорога продукція нашого експорту – залізна руда, пшениця, кукуруза, непоганий дуже урожай, і тому в країну поступає більше валюти, і виходить менше валюти. Тобто пропозиція валюти велика, і валюта падає в ціні. Що ми будемо мати до кінця року? Я думаю, що цілком гривня ще може посилитися. І вже не так безумно виглядає цифра 20 гривень за долар. Якщо уряд відкриє, Верховна Рада разом з урядом відкриють ринок землі наступного року, ми можемо побачити курс значно сильніший, ніж 24, 23 і то й 22. Через валютні надходження? Тому що якщо іноземцям буде дозволено купляти землю, вони будуть присилати сюди ще там мільярди чи десятки мільярдів доларів для того, щоб купити українську землю. Ну, а ваше враження, яке ринок, обіг землі буде відкритий чи ні? Обіг землі точно буде відкритий. Це питання тільки в одному. Чи будуть допущені іноземці напряму, чи через посередників, чи не будуть запущені взагалі. Якщо вони не будуть допущені взагалі, тобто не зможе якийсь американець через українську компанію купити землю українську, ріллю, в цьому випадку ми не будемо мати такого посилення гривні. Тому якщо українці хочуть посилення гривні, то відповідно повинні теж підтримувати ринок землі. Щоб це не було тимчасовою вигодою. Пані Ірино, як ви вважаєте, чи буде запущений ринок землі? Ну, дивіться, дві речі це означає, так, якщо ми запускаємо обіг сільськогосподарських земель. По-перше, надходження до бюджету зростуть, це зрозуміло, але й видатки бюджетні теж зростають державні. По-перше, на організацію цього процесу зрозуміло. По-друге, на відшкодування банкам за те, що вони будуть давати аграріям кредити за заниженими тарифами. Чи прописано це вже на сьогоднішній день у проєкті бюджету на наступний рік, мені цікаво. Так, 4,4 мільярди на АПК, в тому сидять і ті кредити малому фермерству, які, власне, будуть допомагати викупити землю. Але тут, якщо ви кажете, що ви розраховуєте і бюджет України розраховує на
поступлення від продажу чи відкриття ринку землі. Не розраховую, і ви бачите, не закладено на сьогодні, і не думаю, що це стане можливим у 2020 році. Бо мета ринку землі – це не продаж. Це, власне, мотивація фермерів отримати своє право власності, і щоб земля стала інструментом. Не люди для землі, а земля для людей. І тому ми розуміємо чудово, що якщо ми будемо казати, що ми очікуємо поступлення від продажу, це неправильно. Ми не очікуємо цього. Пані Ірино, а політично, бюджет, слуга... це будуть українські. Політично, чинна влада і слуга народу, зокрема, будуть готові до такого кроку, як прийняття ринку сільськогосподарських земель? Дані соцопитувань говорять, що майже половина українців проти такого рішення. Ви ж уявляєте, як це вдарить по вашим рейтингам? Уявляємо, але ми вважаємо, що ми мусимо брати на себе цю відповідальність навіть ціною репутації політичної, ціною такої, можливо, втрати рейтингу, але тим не менше, так само і говорив президент Зеленський, що він буде готовий це зробити. Інша справа, що ми називаємо відкриттям ринку землі і як ми можемо захистити фермера, селянина, який має стати повноцінним власником. Якщо цього не буде, ми не знайдемо навіть 226 голосів. Зрозуміло, що там в бюджеті з пенсіями та зарплатами все ж таки? Міністр фінансів Маркарова сказала, що вона готова переглянути там навіть розмір прожиткового мінімуму і потім його знову переголосувати в Верховній Раді. Ви вважаєте, як скоро це може відбутися і до яких цифр може піднятися цей прожитковий мінімум? Власне, мушу знову посилатися на програму дій уряду, де буде показано, до яких цифр. А прем'єр Гончарук нещодавно сказав, що це може бути 4,5 тисячі. І, напевно, вони покажуть, звідки будуть взяті такі гроші. Це прожитковий мінімум. Так, прожитковий мінімум. На сьогодні, якщо ми говоримо про мінімальну заробітну плату, вона зросте на 550 гривень, що, в принципі, закладену інфляцію покриває. В принципі, не так і багато. Не так і багато. Пане Тарасе, от буквально за 30 секунд. Є в держави на сьогоднішній день ресурси, щоб підвищити до 4,5 тисяч мінімалку? Немає. Немає. Скажу чесно, цих ресурсів поки що немає і не видно, звідки цей уряд може взяти. Ще відшукати. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук, Тарас Козак відповідали на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо з вами далі у програмі.